Дорослі і діти – представники різних національностей, міська влада та духовенство. У вербну неділю всі охочі на театральному майдані навчались писанкарству на безкоштовній мистецькій акції «Великодня писанка». Ми не говоримо про те, що це має бути зараз шедевр, але люди можуть після цього писати не одну писанку, а декілька писанок уже вдома, передаючи досвід іншим людям разом із сусідами, разом із друзями. Ми забезпечили вже писачками, фарбами, яйцями, а також іншими атрибутами для того, щоб ми могли написати писанки, для того, щоб люди могли через тиждень уже і посвятити її. Долучилися до організації та допомагали учасникам акції розмальовувати писанки представники громадських організацій Тернополя. Я волонтерю зараз і допомагаю дітям розписувати писанки, бо це давня українська традиція і кожен має вміти це робити. Я думаю, що це класно, що кожен хоче з нас навчитися цьому, і я хочу допомогти в цьому. Охочих навчитися писанкарству та підтримати великодню традицію зібралися понад сотня. Більшість з них відвідали майстер-клас з сім'ями. Завдяки тому, що є такі от можливість дітям спробувати щось нове, тобто я вважаю, це досить хороший заклад, щоб діти могли навчитися оформлювати писанки, це наша культура і ми повинні про це пам'ятати. Тому ми зараз тут. Дуже цікаво, важко. А що тебе ще на мотивацію? Візерунок. Мені подобається. Долучився до майстер-класу та створив великодню писанку і міський голова Тернополя Сергій Надал. Писанка – це не тільки християнська традиція, так? Писанка – це наша національна традиція, яку треба неодмінно берегти, передавати з покоління в покоління. А тернопільська писанка є унікальною, тому що у нас зібрані традиції писанкарства із Волині, із Поділля, з Галичини. І саме тому вважаю, що саме тернопільська писанка є така більш автентична і унікальна. Сьогодні всі і діти, і дорослі мають можливість долучитися до того, як писанку творити, як її робити. Я думаю, що це буде гарне таке позитивне свято. Це один з елементів підготовки до Великодня. Організували мистецьку акцію представники управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Тернопільської міської ради у рамках статусу «Молодіжна столиця України».